Root Nerd. Коротше, приїхав я, значить, зі Львова. Ні, ну було б трохи тупо поїхати до Києва і не заскочити до Львова, побачити своїх друзів, знайомих і от вообще. І, чесно кажучи, я трохи хвилювався. Ну, курва, бо я не був у Львові півроку, і я не знав, як пройде наша з ним зустріч знов. Ніхіра не змінилося. Збудували кілька нових будівель. І все. Ну, реально, в центрі, мені здається, стало набагато більше кафешок. Чуєте? А хто комусь сказав, що от ці от шарики – то гарно? Шарики. Розруха – шарики. І все. Ну так я ходжу. Напевно, півроку – це не дуже такий великий період часу, коли воно все може змінитися. Але добре, я якось так приїхав, і що-то мені не дуже подобалось спочатку, тому що вокзал у нас зробили кошмар. Там така розруха, хер під'їдеш. Але в цілому все добре, люди ходять щасливі. Слухай, це ви колись думали, що пам'ятник Шевченка називають жабою? Цікава штука. Як би я не хотів показати Львів у своєму влозі, мені зовсім не хотілося там знімати. Бо якісь тут друзі, знайомі, і от це от все, ти бігаєш такі, вирішуєш кучу справ, і Львів прикольний. У Львові все повільно. Що по Львову видно, так те, що у Львові ніхто нікуди не спішить. Всі так, знаєте, повільно ходять, машини як попало їздять, всі як попало стоять. Навіть в тому ж Києві прям ритм життя набагато ого-го, а Львові ще тихо, добре. У Львові ніхто нікуди не спішить, ніхто не хоче жити. І у Львові ще так спокійно, тихо, гарно. І це навіть трохи бісить. Бо ти вроді як трохи кудись спішиш, а хтось завжди стоїть, займає весь тротуар і цим тебе бісить. А потім ми записали подкаст. Зараз ми починаємо знімати наш подкаст. Якщо ви ще не підписались на подкаст, підпишіться. Вже підпишіться, там внизу, от-от-от, внизу там підпис. І як ми готуємось? Спочатку Кріс готує голубці. Короче, пишеш подкаст з Друдом, і він нам не дозволяє говорити. Все проходить жорсткий контроль. Директор. Той клятий продюсер. Саша, можна я з тобою спати не буду? Чорт. Саша, як проживає лучший біг-бой страны? Отлично. А ты откуда знаешь? Я не знаю. Хорош. І да, до речі, якщо ви не чули про наш подкаст, то от там внизу подивіться, є лінка, по ній зайдіть і послухайте. Там багато кльової інфи. Ну що, Катане, зараз ви в самому інтимному місці. В моїй кімнаті, в домі моїх батьків. А я тут, ну, напевно, років за 20 прожив. Я дуже пізно з'їхав від батьків. Але що й то є? Тут взагалі срач, тому що тут я приїхав зі своїми пакунками, і батьки готуються до переїзду. Тож не судіть строго, але я вам проведу рум-тур моєї кімнати, в якій я проснався 20 років. Томасик, так сказати, хазяїн цього дому, то Юня, то от мій кіт. Сама дивна річ в цій кімнаті – це... Це, коротше, мій портрет, який мені на 30 років подарували друзі. І він такий... Він трохи кріпі. Він прикольно зроблений, він гарний, але кріпі. Ще одна кріпі штука – це, блін, моя лялька. З моїм номером, коли я грав в американський футбол. Гарні були часи. Крута люстра. І мій офігенний шкаф. Як бачите, це, напевно, одне з небагатьох дзеркал, в які я повністю поміщаюсь. Да, потолки, типа, я метр, скільки там, 94, і десь, напевно, ще півметри є до потолка. Коротше, як бачите, кімната здерев'язна, але зараз трохи срачу. І там завжди був мій комп'ютер,
Тут було дохіра плакатів, але зараз, звичайно ж, нічого немає. Як бачите, моя кроватіща. Вона не завжди була така прикольна, кровать була погірше. А як бачите, тігровий плед, все на місці. І якісь прикольчики. Бо тут же живуть мої батьки. Так що це, по суті, їх кровать. Але була моя спочатку. І ще у Львові дуже багато приємних речей. Наприклад, зустріч з друзями. І зустріли тебе, обняли і навіть приготували для тебе настоящу українську вечерю з холодцем і борщом. А, і ще там були українські пісні. Але знаєте, на п'янці українські пісні виглядають ніби ти на похоронах. І, звичайно ж, зустріч зі студентами політеха. Сьогодні йдемо в рідну Альма-Матір читати лекцію студентам. Лекції студентам – це, напевно, єдині лекції, на які я зараз погоджуюсь. Просто поговорити зі студіками. Це, мені здається, прикольно. Подивимось, чим ці студні живуть. Взагалі, я не розумію, нафіга мене завжди запрошують читати лекцію студентам, тому що я в досить багатьох випадках стараюсь їх відмовити від учоби в вищому навчальному закладі, ну тому що багатьох з них туди запихують батьки, а камон, типа ти просто тратиш час. Але запрошують, тож підемо їх мотивувати чуток. Студенти політеха, ви кльові, круті, але трохи нерозрухані. Айда, дантіст! І це таке щастя знайти стоматологів, до яких ти приходиш такою з посмішкою, а не зі страхом. Тож, да, знайдіть свого стоматолога. Дуже того вам бажаю. Прикиньте, дуже багато людей зі Штатів їдуть в свої країни або в Мексику, це навіть називається медтуризм, для того, щоб полікувати зуби і таке інше. Тому що, як би ми не дивилися доктора Хауса, але медицина тут дорога і не дуже якісна. Америка курча бреше. А тепер Львів. Я тебе трохи посварю. І перше, і найгірше – це космольоти і різні лотереї. Слухайте, то звіздець. Пані та панове, Львів – місто, в якому я прожив 25 років. І зараз я його не бачив вже півроку. І за півроку в мене одне питання. Нахіра в місті кофі, культури, всяких відомих лічностей? Нахіра стільки космольотів? І я розумію, що вони, напевно, використовують якийсь закон. Але це неможливо, коли в історичній частині міста ці лотереї підсвічуються більше, ніж аптеки або інші магазини. Тож, ну зовсім неправильно. Коротше, людоньки, це той про який я кажу. От бачите, космолот, така будівля і така херня. То не можна так. Не приходьте, не грайте в автомати. Соціальна реклама на каналі. Не грайте в казино. То гівно. І це прям вообще портить весь імідж міста. І можливо, їм не треба дозволяти будуватися у центрі, якщо вже ви не можете їх контролювати. Бо, блін, ну світиться як котові яйця і все навкруги блекне. І виходить якесь таке вроді би кльове місто, а тут космольот. Коротше, ну прям, от тут прям само серце. Друге, це як організований дорожній рух. Я прям не знаю, як Львів взагалі ще існує, тому що з моєї точки зору, зі всіх країн, де я був, у Львові найугнітьонніший публічний транспорт. Чи така точка? Я от раніше не помічав, але отак поїздивши і поживши в декількох місцях, я чуть не з впевненістю можу сказати, що Львів з моєї практики, тільки з моєї, це місто, де суспільний транспорт вообще от суперугнітьонний. Ці трамваї нещасні скриплять, але їдуть, машини їм мішають. І так якось воно все хаотично, нелогічно і непонятно, чого воно все їздить. Мені здається, наш суспільний транспорт страшніший, ніж в Бангкоці, а там був зовсім звіздець. От так не має бути. Не має бути такої парковки, не має бути такого руху. І, блін, пам'ятайте, що пересування по місту – це право, а транспортний засіб – це привілея. І от
організуйтесь якось. Так. Чого так погано все, а? І третє, що мене вразило у Львові, так це ціни. Звичайно, ціни ще не каліфорнійські, але у Львові ціни вищі, ніж в Києві. І, блін, це було несподівано. Я вражений ціною, якщо чесно. Особливо там якийсь півандрій чи ще щось. Ну, воно так достойно коштує. От такий він Львів за один мій тиждень. Він з комфортного і такого милого і рідного перетворюється в розвинутий або розвиваючийся, але дуже неоднозначний. Тут все також Львів такий кльовий і гарний, створений для туристів, але зовсім не створений для людей, які там живуть. Ще одна штука катани, яку розумієш за півроку. От я раніше, коли жив у Львові, ну, ходиш по центру і ходиш по центру, кафешки, бачиш знайомих. А зараз, через півроку, як я приїхав, ну то треба вверх дивитися, то в нас така архітектура прикольна. І стільки всяких інстаграмабл-фонів. Прям класно. Якщо довго не приїжджати у Львів, то у Львів вообще вагонь можна приїжджати для того, щоб відпустку проводити. Класне місто. Але знаєте, він зовсім не розгубив свого шарму та харизми. Ти ходиш, дивишся, все гарно. Тим паче, що зараз я все більше говорю про Львів як турист. Добре так. Коротше, тут в мене от за спиною чувак, і він в костюмі вареніка, а біля нього десь там його брат в костюмі пельменя. І стоять такі чуваки цілий день на роботі, називають пельменную або вареничну. І, блін, ну, якби я знайшов в якийсь момент свого життя, що я в костюмі пельменя, напевно, основне моє питання було б, що я роблю зі своїм життям. А, і до речі, заклади, які дозволяють крити айкос. Слухайте, та перейменуйтесь на перші львівські гівнярні, бо пахне тебе саме так. Тож, до зустрічі в нових місцях, побачимось, і все, я приїхав, і зараз будуть якісь більш повні, більш зрозуміліші випуски. Так що, до наступних днів. Чуєш ти? Дивишся? Подобаєшся? Хочеш зробити Дімі трошки добре? От тут кнопочка. Давай! Нажми її! Ти ж хочеш! Давай!